Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Такому девізу маленьких Машу і Дашу навчила їх мама Олена. Адже саме в мріях народжуються нові ідеї. Домогтися їх здійснення – у цьому найбільший сенс життя людини. Особливо, якщо це мрія хворої дитини. Саме тому дівчата вирішили зробити перший крок до здійснення бажань дітей з обмеженими можливостями Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи і взяти участь у святковому заході «Від серця до серця». Ми приготовили для діток прянички і сповниться у них найкраще желання, яке вони пожелають. Щоб вони його скушали і стали абсолютно здоровенькі. Миколаївська спеціальна загальноосвітня школа – це заклад, що забезпечує умови для відновлення здоров'я, соціальної адаптації, професійної орієнтації дітей з порушенням розумового розвитку. Переважна більшість дітей, які навчаються у закладі, мають статус дитина-інвалід. Сьогодні до Дня інвалідів, який визначає весь світ, в нашому закладі пройшов виховний захід «Від серця до серця». Всі, хто був присутній на цьому заході, це небайдужі люди. Небайдужі люди до проблем людей з інвалідністю. Основна мета нашого заходу – це позитивна думка, толерантне ставлення до людей з проблемами з інвалідністю. І всі гості, хто був присутній на сьогоднішньому заході, зрозуміли, що діти з інвалідністю – це такі ж самі повноправні члени українського суспільства, до яких варто ставитися як до рівних. У цій школі діти не відчувають своїх вад. Колектив школи намагається зробити навчання дітей в закладі найяскравішою подією у житті кожного. Мій син учиться в цій школі вже другий рік. Мальчика діагноз аутизм. У нас инвалидность, школа нам это очень нравится. Детки здесь разные, ну, очень добрые, хорошие. Концерты у нас на все праздники. Скоро будет и елка, и Святой Николай. А сегодня, в честь Дня инвалида, был концерт. Деткам это очень приятно, конечно, внимание, подарки они всегда ждут. Ілюша дуже любить концерти, любить танцювати, петь пісні. Одним із таких концертів став захід до Міжнародного дня інвалідів. До школи завітало чимало гостей, які радували дітлахів своїми виступами. Ключовим став дарунок фей-чарівниць Маші та Даші. Хто іспортив сир? Хто мені надів, той кадир? В цьому випадку не я, поспешно влюблена свинья. Загадочно воскликнув гусь. А гадати не берусь. А пса сказала, чуть не плаче. Безумно трудная задача. Все непонятно, все туманно. Спросите лучше у барана. Що зло от кошек произнес. Обнюхал сыр дворовый пес. Как дважды два четыре. А не хатырка в сыре. Наголосил весь скотный двор. Разбой! Грабеж! Разор, позор! Так в чем же дело? Сыр я съела, а дырки все остались целы. Мы вас хочем оприветать с волшебными ильиными пряничками. Вы загадайте, пожалуйста, желание, и оно обязательно исполнится. Щастя в очах цих щирих та безпосередніх хлопчиків та дівчаток, а головне впевненість у тому, що їх бажання збудеться, доводить, що варто вірити у диво. Адже кожна мрія має право втілитись у життя.